Вітаю, друзі! Ми знову у суботу у садочку. Знаходимося біля чудової яблуні. І тему присвятимо одній із хвороб, яка суттєво може знизити урожайність яблук, а навіть навіть і знищити дерево. Це ми сьогодні будемо говорити про борошнисту росу яблуні. По латині «Подосфера леокотриця». Це досить небезпечне захворювання, яке проявляється вже коли розпускаються бруньки весною, а найбільше дана хвороба, друзі, проявляється тоді, коли є перепад температур. І сьогодні от середина вже червня, а хвороби на яблуні до сих пор прогресують. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, який був холодний травень, які були холодні ночі. А потім встановилася жара більше 35 градусів, і знову проявляється борошниста роса, яку необхідно терміново знищувати шляхом застосування цілого ряду рекомендованих фунгіцидів. Коротко розкажу про цю хворобу. Зимують конідії борошнистої роси на вражених пагонах яблуні в основному, і частково вони можуть зимувати на листках, які опадають з яблуні і зберігаються на землі. Оце умови перезимівлі гриба. Далі вже, коли наступають температури, які сприятливі для розвитку гриба, конідії розростаються, далі в гаусторії проникають у клітину, в клітину листка, і хвороба проявляється спочатку білий наліт, а потім він стає сірим нальотом. Листки обов'язково, друзі, закручуються. Вони закручуються отак от всередину, як ви бачите, от далі на цій, ви бачите, який тут от чудовий конідіальний такий спороношення. Досить добре видно. Даний сорт яблуні сприятливий до цієї хвороби. Є сорти яблунь, які толерантні, але стійких до борошнистої роси немає, і тому необхідно обов'язково обстежити всі дерева на наявність борошнистої роси і терміново застосувати рекомендовані фунгіциди. Це можуть бути фунгіциди на основі сірки, які або контактні. Ну, є і рекомендовані їх безліч фунгіцидів системної дії, які тривалий час, десь до 2 тижнів, можуть захищати дану хворобу. Ви бачите, на цій яблуні, в зв'язку з тим, що вона сприятлива до хвороби, і враження починалося ще з весни, досить слабкий урожай, і по деяким літературним даним, зниження врожайності яблук може сягати до 60%, а навіть навіть і більше. Тому, друзі, рекомендуємо вам звернути увагу на ваші яблуні в вашому садочку, і якщо ви знайдете отакі симптоми, терміново необхідно застосувати фунгіциди, ну, відповідно, дотримуючись всіх умов санітарно-епідеміологічної гігієни, температурного режиму, для того, щоб все якісно спрацювало. На даному пагоні ми бачимо вражені листки, сірий наліт борошнистої роси. Вражені листки, вони вже закручуються, обсипаються, і може бути втрата не тільки врожаю, а якщо сильно вражене дерево, друзі, може бути втрата і навіть усього дерева. Тому обов'язково необхідно застосувати рекомендовані фунгіциди і зберегти не тільки ваш урожай, а й дерева на ваших ділянках. Перед тим, як ви хочете придбати той чи інший посадковий матеріал, саджанці яблуні, ви обов'язково, друзі, повинні цікавитися їх стійкістю до таких хвороб, як парша,
борошниста роса, моніліоз і інші шкодочинні захворювання. Дякуємо вам. Сьогодні був з вами Олексій Сергієнко, наша команда ArtFields. Запрошуємо вас на наш YouTube-канал. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. Заходьте на наш сайт. До нових зустрічей!